В історії багато сторінок, які з роками переосмислюються, відкриваються невідомі факти, з'являються нові подробиці, як у випадку з датою 22 червня 1941 року. Війна, яку донедавна називали Великою Вітчизняною, а зараз розглядають просто структурною частиною Другої світової війни, декілька раз пройшла по території України. Якраз вся територія України підлягала окупації. Тому зрозуміло, це величезна трагедія для величезної маси людей. На думку історика, вибір цієї дати не випадковий і мав психологічне значення. Це період, коли починалися активні відпустки тодішньому Радянському Союзу. Період, коли велика кількість військових командирів також були відправлені на різноманітні відпустки. Плюс це період, коли людина найкраще спить. Людина найкраще спить в період з 3 години до 5 години ночі. Саме в цей час і розпочався напад. Сьогодні в 4 часа утра. Без всякого об'явлення війни германські вооружені сили атакували границі Совєтського Союзу. Можна побачити і інші містичні та фатальні співпадіння, пов'язані з числами 1 та 4. 14-й рік, який і велика кількість подій Першої світової війни відбувалася якраз на території України. Далі 41-й рік. Активний розгар Другої світової війни, тобто події приходять на територію України. І як цікаво, в кавичках цікаво, період 2014 рік знову почалися події Майдану, потім військові події, і знову ж таки 14-й рік або 41-й напад. Існує також думка, що тодішня радянська влада зовсім не очікувала нападу, особливо після підписання пакту Молотова-Ріббентропа. Це був фактично пакт, за яким Радянський Союз і Німеччина, вони розподілили сфери свого впливу. Але, судячи з усього, кожен із них розумів, що повністю виконати його ніхто не збирається. Але підготовка до війни велась, хоча для населення початок військових дій на території країни був великим шоком і трагедією. Те, що зробили німці, ну і їхні союзники, це, в принципі, дуже велика авантюра. Тому що нападати по такому широкому фронту – це просто надія на бліцкріг і надія на те, що певна кількість країн Радянського Союзу, вони… країн, вірніше, тодішні республік Радянського Союзу, вони піднімуться проти Москви. Цього не сталося, Радянський Союз діяв як єдине ціле. Необхідне переозброєння, танки Т-34, «Катюші», інша техніка і, безперечно, допомога союзників – саме це та героїзм людей врешті і зруйнували плани нацистів. Про події 22 червня поговоримо з нашим ранковим гостем. До нас завітав Валерій Чернявський, заступник директора з наукової роботи Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Вітаємо вас. Хотілося б тепер поговорити про події 22 червня. Ми зробили невеличкий екскурс в історію, подивилися, як це було. Але з кожним роком з'являється новий погляд на ці події, можливо, з'являються нові документи, які раніше були засекречені. Ну, як сказати, з документами на самом деле все плохо. В принципі, та істоченьковічська база, яка була введена в оборот, ну, можна сказати, в першій четверті века после окончания Второй мировой войны, она, в принципе, мало менялась. Но, во всяком случае, что касается, собственно, таких глобальных процессов, как начало войны, самых боевых действий, в этом отношении как бы мало что менялось. Но по мере разворачивания уже холодной войны, собственно, появлялось ряд версий, которые в целом, ну, скажем, играли роль, ну, контрверсийности. Вот, допустим, собственно, у нас сейчас есть следующая тенденция, то есть мы как бы упраздняем факт Великой Отечественной войны и, собственно, рассматриваем его как этап во Второй мировой войне. В принципе, если мы посмотрим в ретроспективе на
появления этой идеи, то во многом она как бы еще стала развиваться на Западе в 70-80-х годах, и во многом также была связана она вот с таким вот известным публицистом, как Виктор Суворов, который, в принципе, даже дальше пошел, он рассматривал, собственно, 22 число 1944 года июня месяца, как, собственно, акт превентивных мер нацистской Германии против Советского Союза. Такая версия есть, и, в принципе, мы, если, скажем так, рассмотрим вот такого рода изыскания, как они далеко дошли, больше всего они получили развитие на Прибалтике. Прибалты вообще пишут в своих учебниках, что 22 июня 41 года, это есть благо великое, так как нам возможность выйти из-под советской пяты появилась, и все это есть хорошо, это не от лукавого, а от каких-то высших сил, которые дали народу, народам Прибалтики шанс получить независимость. То есть, вот эта тенденциозность, которая была связана на дискредитацию Советского Союза, как, собственно, страны, пострадавшей от нападения Германии к фактически соучастнику, она в конечном итоге, собственно, породила ряд вещей, связанных с тем, что как бы во многих странах бывшего Советского Союза, собственно, эта дата вообще рассматривается как важный этап в подъеме национального движения. Хотілося б також зараз дізнатися про те, яка наразі ситуація в Україні з датою 22 червня 1941 року, і що саме зараз історики можуть запропонувати людям, які цікавляться цією датою? Ну, як сказати, історія, к сожалению, це наука, яка тісно вплетена в політичні процеси сучасності. Якщо ми зададімося вопросом, собственно, що актуалізує прошлое, прошлое всегда актуализируется настоящим. Ну, сейчас как бы политика государства, она такова, то, что все как бы силы, скажем, гуманитаристики отечественные, они направляются на борьбу с постсоветскими идеологическими практиками, их деконструкцию, и очень часто, к сожалению, не оцениваются последствия всех этих вещей, но вот я как говорил, литовцы, эстонцы, они очень далеко в этом вопросе ушли и вон дописались до таких вещей. У нас сейчас отрицается факт то, что Великая Отечественная война это как самобытная историческое явление, а она рассматривается как этап Второй мировой. Но опять же я напомню, что в принципе деление прошлого на периоды – это прихоть человеческого ума, часто воспаленного ума, часто необъективного ума, поэтому и как Вторая мировая, и как Великая Отечественная война – это тоже есть терминологическая условность, по большому счету. Чимало нових артефактів, чимало нової літератури з'являється останніми роками щодо цієї події. Чим може Миколаївський краєзнавчий музей запропонувати нашим телеглядачам для того, щоб показати, можливо, у своєму якомусь розрізі події тих років і, можливо, яка література зараз може найбільше свідомо роз'яснити, що тоді було? Ви знаєте, я всім, хто хоче розібратися сознательно в этом вопросе и приложив какие-то усилия, вообще не рекомендую читать публицистику историческую. Также я очень редко рекомендую читать, за редким исключением, ну, труды историков, поскольку вы будете читать книгу советского периода, вы столкнетесь с пафосным, гиперболизированным образом великой победы над врагом, фашистского предательства, вероломного предательства Германии 22 числа. А если мы разберемся, как бы постараемся разбираться критически, то мы увидим, что в создание Германии колоссальную лепту вложили и союзники, которые, по сути, организовали Мюнхенский сговор и дали Третьему рейху технологии и военно-промышленный комплекс Чехии. И Советский Союз, который, в принципе, сделал все для того, чтобы, собственно, закрыть все свои вопросы за угоду того, что, ну, собственно, не повезло Польше, не повезло всем, и в итоге Советскому Союзу. Поэтому история очень противоречива. Однозначного здесь не бывает никогда. Поэтому я рекомендую читать сборники документов. И рекомендую очень вдумчиво читать авторитетных авторов, которые, в принципе, ну, уже не одно поколение читаем. А на то, что пишется в ногу дня, в ногу со днем современным нашим, но я, опять же, рекомендую все это читать с поправкой на
нюанси нашого времени. А щодо експозиції в краєзнавчому музеї? Ну, у нас, собственно, есть музей в городе, который полностью специализируется на тематике Второй мировой войны, тематике подпольно-партизанского движения. Это наш музей подпольно-партизанского движения на Николаевщине. Находится он по улице Лягина и Большой Морской, прямо на пересечении. Там представлена шикарная экспозиция, которая в целом отражает не только события начала войны, которые имели место быть в городе, а и отражает непосредственно весь процесс оккупации, борьбы с захватчиками. В этом отношении я всем настоятельно рекомендую. Причем, что я могу отметить о нашем музее? Ну, я считаю, что несмотря на то, что жили мы в условиях неоднократной смены, скажем, исторической конъюнктуры, я полагаю, что все-таки более-менее объективное освещение событий, которые были конкретно здесь, в городе Николаеве, в наших экспозициях достигнуто. Дякуємо вам за таку дійсно доцільну відповідь. Ми сподіваємося, що наші телеглядачі також долучаться до вивчення саме документів, а не просто до творів істориків. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Нагадую, що на сьогодні завітав Валерій Чернявський, заступник директора з наукової роботи Миколаївського обласного краєзнавчого музею.